Dobře. No, zkusme vrhnout se funkci rejka. Перший доданок – це доданок, що відповідає точці P з коефіцієнтом N. Другий доданок відповідає точці NP з коефіцієнтом мінус 1. І останній, третій доданок відповідає точці 0 з коефіцієнтом мінус N мінус 1. Значить, у нашого дивізора три доданки. Власне, краще казати не про дивізор, а краще казати про нашу раціональну функцію. Значить, наша раціональна функція повинна мати такий вигляд, дивіться. В неї в чисельнику має бути єдиний корінь p кратності n. В знаменнику має бути два корінь. Корінь 0 кратності n мінус 1 і корінь np кратності 1. Раціональна функція зветься функцією Лейля, якщо вона має такий головний дійсник. Позначати ми такі функції будемо в подальшому f з індексом np. Тобто n і p – це ті натуральні число і точки на прямій, для яких виконується рівність позначень. Нащо це потрібно? Ну, забігаючи наперед, якраз функції Вейля будуть фігурувати в позначенні спалювання. Таке життя. Перш ніж це спалювання означити, нам потрібно додатково сказати, що таке значення раціональної функції від дивізора. Таке теж є. Правда, не для кожного випадку. Нехай далі. F – це раціональна функція на нашій теорії, де це дивізор. Причому виконується така додаткова нескладна умова, яка каже, що носій нашого дивізора D не має нічого спільного з носієм головного дивізора, що відповідає функції F. Тобто перетин носіїв порожніх. Означення функції F від дивізора D тоді називається добуток по всім точкам P із E, F, де мається на увазі, що дивізор F – це сума
синтезе. Це пене. Це пене. Ну, якраз оця умова не перетинності носіїв потрібна для того, щоб там у нас не виникло невизначеності, типу там нуль степені щось. Тобто як тільки F від P стає нулем, це означає, що раніше, якщо F від P став нуль, значить коефіцієнт при P в головному змінені, значить він точно має нульовий коефіцієнт в дивізорі D. У нас не виникла ситуація. Ну, це коректно визначена точка, коректно визначене число, окей, коректно визначений елемент, логічне замикання поля F. Я нагадую, що ми зараз, коли ми говоримо про раціональні функції, то ми щоразу діємо в логічне замикання поля F. Так? Тобто тут у нас стоїть добуток елементів логічного поля, логічного замикання поля F в якихось степенях. Далі, і добуток скінченний, зверніть увагу, тому що носій скінченний. Лише скінченність воду дам, то буду. Чи чого якому-небудь таке словосполучення, як закон взаємності? Це дуже популярне словосполучення в теорії чисел. Одне з найбільш знаменитих словосполучень стосується так званого квадратичного закону взаємності Гаусса. Це одна з найбільш відомих математичних теорем. Неформальний рейтинг, що найбільш знаменитий, це теорема Піфагора, а це не було місце. Скажімо, за кількістю різних вертів. Чемпіоном теорема Піфагора, на другому місці квадратичний закон взаємності Гаусса. Так от у Вейля теж свій закон взаємності. Наступна теорема. Це закон взаємності Вейля. Ну і взагалі вживають цей термін закон взаємності в випадку, коли якісь, на перший погляд, дуже неподібні об'єкти між собою можна вільно поміняти місцями. Ну, так як в нашому доведенні, якби ми трикутник з квадратиком вільно могли міняти місцями, це був би закон взаємності доведення. Тобто його можна однаково читати, що з початку в кінець, що з кінця в початок. Ну так не буває. Отже, закон взаємності Вейля каже наступне. Нехай F і G це такі раціональні функції на E, що носії їх головних візорів не перетинаються. Тоді має бути така рівність. Якщо ми обчислимо значення функції f від головного дивізора функції g, то це те саме, що порахувати значення функції g від головного дивізора функції f. Це дуже сильний результат і дуже несподіваний. Ну, ясно, що він нам буде цікавий. Саме з точки зору функції Вейля. Тобто він загальний, не стосується лише функції Вейля, бачите, довільно раціональні функції, які не мають спільних точок виродження. Ну, дуже цікавий результат, тому що якщо ви подивитеся на значення функції від дивізора, якась одна раціональна функція, в якихось точках, в якихось степенях виявляється, що можна підставити зовсім іншу раціональну точку, раціональну функцію, зовсім інші точки буде рівно той самий результат. Доволі фантастично. Не знаю, визначати.
почати вже спарювання нею зараз чи відкласти наступне часу. Тобто ми підійшли до найцікавішого. У нас нарешті тепер все є, щоб визначити приклад спарювання. Напевно, тоді почнемо наступну лекцію.